На останньому у 2016 році засіданні сесії обласної ради депутати голосували без системи ВІЧЕ. До початку розгляду порядку денного голова ради повідомив, що система несправна. Відтак до роботи приступила лічильна комісія. Обласні обранці заслухали та затвердили депутатські запити. Про стан фінансування інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку та про проєктні пропозиції на 2017 рік прозвітував голова ОДА. Виконані роботи майже всі. Лишилися дрібні недоробки. Профінансовано і вже оплачено через державний казначейство 91,2% із 110 мільйонів 538 тисяч, які були перечислені. Депутати затвердили зміни до програми «Турбота» щодо посилення соціального захисту громадян на 2016-2017 рік, проголосували і за зміни до програми розвитку туризму. Нам вдалося збільшити програму розвитку туризму. В цьому є необхідність, оскільки у нас є постійний ріст і в відвідувачах. Разом з тим, на сьогоднішній день туристичний потенціал Закарпаття використовується не в повній мірі. І програма спрямована на те, аби збільшити видатки якраз на промоцію Закарпатської області. Сума закладена на рівні 3 мільйонів гривень. Це вдвічі більше, ніж у 2016 році. Дала про себе знати несправність системи ВІЧЕ, що спровокувало суперечку між членами лічильної комісії та деякими депутатами. Було 35, проти не було 8. Ківалова покличуть. Ну, покличте обчислюваний цей. Враховуючи, що не робить система, ведіть сесію більш жорстко. Бо якщо кожен буде коментувати свого робочого місця, не обійшлося без словесних перепалок і під час розгляду основного питання порядку денного, а саме затвердження обласного бюджету на 2017 рік. Субвенція освітня лише на оплату педагогічним працівникам. А оплата... Хто бачив бюджет 16-17 року? Хто? По крайній мірі, я читав інформацію міністра освіти і науки, вже поступають попередження про можливе звільнення з роботи. Де? Кого звільнення? От вам або... По який? Совкова, кого скорочення? Шановні колеги, ми не бачили закон про державний бюджет на 17-й рік. А як приймати? Він приймається паралельно, незалежно. Є такого скорочують, скажімо. Депутати зауважили, що є наказ на звільнення вчителів, адже міські бюджети не потягнуть фінансування закладів. Однак озвучену інформацію очільниця департаменту освіти області спростувала. Голова ОДА також зауважив, що на фінансування закладів освіти та медицини для оплати комунальних послуг передбачена у держказні додаткова, як окрема дотація. Я передам слова генерального. Шановні колеги освітяни, ні одне звільнення від техпрацівника до педагогічного в області не буде. Це нас запевнено. А скажи, що було в цьому? Ні, не було і не буде. Не було. Правда? Депутати сперечались, кажуть, бюджету вистачить максимум на півроку. У свою чергу Петро Лазар, директор департаменту фінансів ОДА, запевнив, ситуацію будуть контролювати. Там від фінансів буде здійснювати експертизу всіх прийнятих районних бюджетів і бюджетів об'єднаних територіальної громади. І ми там вже побачимо, кому не вистачає на півроку, чи кому не вистачає лише на один місяць. І таким чином будемо вже просити кошти, якщо це буде потрібно, у Кабінеті міністрів. Ще жодного року не було, щоб якийсь район залишився без заробітної плати. На наступний рік бюджет Закарпаття ухвалений із доходами 5 мільярдів 230 мільйонів гривень та видатками в 5 мільярдів 222 мільйони. Резервний фонд обласної скарбниці на 2017 рік затверджений у сумі 10 мільйонів гривень. У переліку видатків передбачені кошти на реалізацію місцевих, регіональних програм у сумі майже 208 мільйонів гривень. Депутати затвердили бюджет більшістю голосів. Бюджет ми повинні були прийняти згідно закону про державний бюджет до 25 грудня. На щастя, державний бюджет прийнятий, тобто нам не треба буде вносити правки. Наш бюджет
нам вдалося звести збалансовано. Надіємося, що будемо могти також за рахунок бюджету розвитку щось і відбудовувати на території Закарпаття. Обґрунтували свою позицію і депутати тих фракцій, які утримались від голосування.